Станом на 9.00 порушень на дільниці зафіксовано не було. Голосування йде згідно з розпорядком. Нарікань ніяких нема. На дільниці присутні спостерігачі. Також були спостерігачі з Америки, тому з Сіетла приїжджали. Кількість бюлетенів, отриманих на дільниці – 744. Виборців, що сьогодні голосують – 742. Станом на 9.15 70 чоловік зробили свій вибір. Голосування відбувається по камерам. В одній камері в середньому знаходиться по 6-8 чоловік. Тобто вивели одну камеру, вона пройшла, проголосувала, завели, виходить інша камера, так після. І так по черзі всі камери, всі особи йдуть на голосування. До виборчої дільниці засуджених супроводжують працівники державної установи «Миколаївський слідчий ізолятор». В першу чергу є дотримання статті 8 закону України про попереднє ув'язнення, оскільки є особи, голосують покамерно. Ну, в принципі, у кожної особи є документ, який підтверджує його особистість, він підходить, бере бюлетень, так само проявляє волевиявлення, як і всі, в принципі, особи. Також контролює процес голосування Світлана Одінцова, регіональний представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Миколаївській області. Говорить, станом на 9.30 порушень прав засуджених під час голосування не виявлено. Відповідно, якщо будуть систематичні порушення, ми зможемо реагувати. Уповноважена складе певне подання для того, щоб в подальшому ці порушення були зафіксовані та вжити відповідні заходи. Процес голосування на цій виборчій дільниці планують закінчити о 16.30. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.